Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилося небі зорі, усе заснуло, заснули гори. Вийду в садочок та й погуляю, примісяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка гаю чувати. Як чи так красно, в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч обгорнули біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.